Моє вітання усім нашим глядачам. Програма «Позиція» на ваших екранах. І сьогодні ми завітали в гості до Шепетівського міського голови Михайла Полудюка. Я вас вітаю, Михайло Івановичу. Добрий день. От багато про те говорять, що в Україні, можна сказати, якщо аналізувати кілька останніх років, є життя до децентралізації і після децентралізації. Громади, які утворилися, живуть по-різному, хто багатше, хто бідніше, хто успішніше, хто ні. Але от для вас, наскільки вплинуло на Шепетівку ці процеси децентралізації? Ну, сам процес децентралізації вплинув позитивно, звичайно, збільшилося надходження до міського бюджету, це саме головне. І в зв'язку з цим ми змогли розвинути цілий ряд проєктів і збільшити базу, ремонтну базу нашої комунальної власності. Зокрема, маємо зараз прогрес, рух такий по ремонту шкіл, дитячих садочків. Є плани щодо оновлення системи опалення по дитячих садочках. Є зрушення по ремонту доріг, хоча паралельно є і свої перепони, тому що виникають багато бюрократичних ще недопрацювань щодо роботи в системі ProZorro, по якій ми, наприклад, по одному з об'єктів не можемо провести нормально тендер вже з травня місяця, постійно переноситься і переносяться терміни виконання. Але є свої плюси, і вони, зокрема, відображаються на бюджеті міському з плюсом. Шепетівка залишилася тих самих адміністративних? Шепетівка залишилася поза самим процесом децентралізації. Це пов'язано чисто з меркантильних таких наших розрахунків. Через те, що було спроба і бажання кількох сільських рад приєднатися до міста Шепетівки, але на сьогоднішній день, розумієте, ми виходимо чисто з економічних розрахунків, і коли по кількох критеріях ми оцінювали ці їхні прагнення. Перший, один із критеріїв – це має бути взаємна вигода для одної чи другої територіальної громади. Територія, щоб пояснити так на одному з прикладів, територія, яка належала, наприклад, земельні ділянки навколо міста Шепетівки, вони давно всі розпайовані, отримали своїх приватних власників, і об'єднання з цими населеними пунктами не дає територіальних переваг практично ніяких для міста Шепетівки. Тим більше в нас є кілька своїх ще економічних таких територій, яких можна зробити для економічного розвитку. А збільшення навантаження на міський бюджет для того, щоб ми просто підтягнули ці територіальні громади станом на той момент, коли ми робили прорахунки, ми ще не можемо справитися зі всіма своїми проблемами, щоб взяти тягар ще і кількох сільських громад на себе. От якщо говорити про гроші, ви кажете, що їх більше стало, але чи залучаються всі ресурси, резерви, які є? От в чому, можливо, десь якісь, ви бачите, прогалини цього процесу, саме в плані наповнення бюджетів? В плані наповнення бюджету прогалини, це в першу чергу, я хочу сказати, що за весь період от незалежності, скільки існує місцеве самоврядування незалежне в Україні, в нас, по крайній мірі, в Шепетівці, ніхто із моїх попередників не брався до того, щоб створити реєстр територіального майна, наприклад, або реєстр земельних ділянок, які перебувають у власності в комунальній, реєстр тих, що були продані, реєстр тих, що знаходяться в оренді. Ми зараз крок за кроком підходимо до цього процесу, робимо перерахунки і збираємо інформацію. Інформацію зібрати виявляється не так і просто, тому що різні державні установи, інформація є в більшості закритою, добути її можна тільки шляхом конкретної, вказавши, яка земельна ділянка де знаходиться. Всі земельні ділянки навіть не внесені до реєстру загального державного, так що не всі ми навіть її можемо побачити, але крок за кроком зараз починаємо рухатися, закупили програми. І поступово наповнюємо. І я думаю, що ми в конкретній, так знаєте, персонально працюючи з кожним із власником, зможемо довести і залучити її ці ресурси ще до наповнення бюджету. Ну, це єдиний такий внутрішній резерв, який ми можемо використати. То ви знаєте, як на мене, от люди з острахом чекають цієї осені, зими. Чому? Тому що от автоматологія не знають, що від тої пори року чекати. Я до чого веду? Зараз йде здорожчання споживчого кошика. Продукти харчування у нас на Хмельницькому ринку, не знаю, як вас, тут ростуть. Ліки зараз потрібно більше, тому що пора така, люди хворіють. Зарплати, пенсії, вони якщо і зросли, то незначно. Комуналка забирає левову частину всіх доходів сімейного бюджету. Як ці процеси в Шепетівці відбуваються? Процес
підняття заробітної платні, наприклад, і останнє те, що ми мали за цей рік зміни і в тарифній політиці, і, як ви кажете, на споживчому ринку, він вплинув, і хоча зарплата ніби піднялася, але доходи населення не зросли, хоча видатки зросли. Поступово змінилися ціни на електроенергію. У нас, якщо взяти вже кілька років, ми не міняли, не кілька років, чотири, мабуть, якщо не помиляюсь, не міняли тариф, наприклад, на водопостачання. І коли ми, остання крапля, яка переповнила в цьому році, це збільшення заробітної платні, наприклад, для малокваліфікованого робітника більше 3200. Це вплинуло вже на ту межу, коли водоканал вже не витримав і керівник його подав на збільшення тарифу. Ми змушені були піти на перерахунок його тарифу. Перед цим, як завжди, ми створюємо робочу групу, розглянули все. Ну і по мінімуму врахували його всі бажання і збільшили тариф на водопостачання. З іншого боку, в нас, наприклад, на сьогодні... Це те, що в нас комунальне підприємство є. Є в нас і не комунальне підприємство. Частину, в тій частині, яка надає послуги, наприклад, теплопостачання, в нас концесійне підприємство ТОВШ «Петівка Енергоінвест». В них в нас кожен рік є велика загроза в тому, що несвоєчасно почнеться опалювальний період, тому що в них постійно йде заборгованість, зростає заборгованість за спожитий газ. Вони не розраховуються із НАК «Нафтогазом». І кожна нарада, яка на будь-якому рівні проходить, нам вказують на те, що дане підприємство постійно може спричинити до того, що у Шепетівці буде просто колапс із теплопостачанням. А чому не розраховується тариф? Не відповідає затратам? Тариф, розумієте, до 2016 року цьому підприємству тариф затверджували НКРП. Це на рівні Києва, вони подавали туди. Ну, наскільки була вимога, вони мали подавати розрахунок тарифу, як економічно обґрунтований. Оскільки був затверджений тариф, ну, щоб так зорієнтувати вас, для населення було десь 38 гривень 70 копійок, 71 копійка за метр квадратний. У минулому році вони подали його і, відповідно, в НКРП затвердили даний тариф. Вони на даному тарифі пропрацювали цілий рік, але справа в тому, що розрахунки населення за використане тепло йдуть на інші якісь рахунки. Я неодноразово вже звертався до органів правопорядку, щоб посилити контроль за цим, але не попадають на саме підприємство. І, відповідно, є вже судові рішення від НАК «Нафтогазу» щодо зняття тих коштів, які надходять за розрахунок за теплопостачання, щоб за рахунок цих коштів компенсувати НАК «Нафтогазу». Але оскільки на рахунках недостатньо коштів завжди, бо вони не на люди автоматично платять не на ті. Ну, є питання, там правоохоронці ніби розбираються з цим питанням. Ну, а люди платять? Люди платять. Там більше 90%, наскільки я знаю, сплата за тепло йде. Це хороший показник. Нормально, це нормальний. Дуже один з найкращих показників по області. При цьому дане товариство заборгувало, ну, я боюся навіть сказати, там вже більше 50 мільйонів точно є НАК «Нафтогазу» за постачання газу. Кожен раз вони перед опалювальним сезоном десь, ну, не сьогодні-завтра вже буде знов нам лист, що вони попереджають, що якщо не буде нормального розрахунку, то ми вашу компанію, яка є ваше майно в концесії, ми його відключимо від газопостачання і місто залишиться без нічого. Поки що керівництво ТОВ «Шепетівка Енергоінвест» вдається якимось чином домовлятися з НАК «Нафтогазом». Я не знаю, як вони це роблять, але кожного року НАК «Нафтогаз» надає їм якісь там ліміти, вони постачають. Як буде цього року, не знаю, але станом на сьогодні є така інформація, що борги продовжували зростати. Ну, а в нас відповідно вони, розумієте, зараз тарифна політика змінилася. Як ви знаєте, ну, такі міста, як Хмельницький і з більшою кількістю населення, вони відносяться тепер до категорії міст, які обслуговує НКРП, а міста, такі як Шепетівка, вони мають затверджувати тариф самостійно. От сьогодні на плечі виконавчого комітету покладено
обов'язок затвердити тариф на опалювальний період цього 2017-2018 опалювального року. І в липні місяці моїм розпорядженням була створена відповідна робоча група для розгляду документів, які мають подавати ТОВ Шепетівка Енергоінвест. Ну, ми взяли за приклад собі перелік документів, такі, як вони подавали в НКРП, і запросили в них відповідну інформацію, ми могли сформулювати сам тариф. І з того всього... Це витратну частину, щоб співставити. З того всього хочу сказати, що це вже, якщо не помиляюсь, третє буде подання документів від ТОВ «Енергоінвест». Перші документи, які вони нам надали, взагалі, по них не те, що можна було щось зорієнтуватися, по них взагалі не можна було зрозуміти, що з тими документами робити. Ми їх повернули зразу. Другий вони подали вже більш-менш впорядковані, і зараз розглядаємо третє їхнє подання. До речі, за другим поданням вони із 38,7 збільшили тариф на 46,44, а вже за третім поданням знову включили там додаткові свої якісь витрати. Тариф на сьогодні буде один з найвищих у Хмельницькій області – це 49,92 за метр квадратний опалювальної площі. Відповідно, є цілий ряд зауважень до тих документів. Ми останнє засідання провели цієї робочої групи, вказали їм, ну, для прикладу хочу навести, що, наприклад, вони туди включили додаткові площі дитячих садочків і приміщення, які вже давно зруйновані, вони включили туди. Це, перепрошую, маленька квартирка на 50 квадратів буде коштувати 2000 гривень? Так. А як пенсіонер буде платити? Розраховують, що буде державна субсидія, інакшого виходу там немає. Але якщо там хтось ще прописаний з дорослих, там взагалі, чим більше працюючих, тим гірше людині виходить. Вона не отримає субсидію, практично половина грошей буде тільки на опалення йти. От є в цьому питання. І... Тобто попередній аналіз, от ви подивилися ці їхні розрахунки, ну, є підстави до збільшення? Підстав для збільшення на сьогодні робоча група не знаходить. І по тій інформації, яку вони мені надали, наприклад, зростання відбувається приблизно на 30%, воно є безпідставним. Тому що включення немає самої основної складової, немає. Вони нам не подали документи на новий опалювальний період, по якій ціні вони будуть купувати газ. Як вони розрахунок робили? Наприклад, якщо взяти вже на ці площі, які вони понараховували, це і вузлова лікарня, вони зарахували, що вони до опалювальних площ, воно завжди була в них своя котельня автономна, вони до нього не відносились. Їдальня в нас біля технікуму на проспекті знаходиться їдальня, вона вже в такому зруйнованому стані років з 10 і не опалюється давним-давно, вони його туди включили. Далі, дитячий садочок, наш Михайлик, ну, не маленький дитячий садочок, він постійно, у нього є своя модульна котельня, вже кілька сезонів він сам опалюється, але вони нам його подали як опалювальну площу, яку ніби вони обслуговують. Ну, ще, прикладу хочу сказати, є такий елемент, як вони заклали в цей тариф проведення якихось семінарів там, на досить значну суму із запрошенням фахівців із Києва. Обслуговування техніки, вони забили тариф, ну, обслуговуються вони в Києві. Чомусь, як їх довести туди, як їх обслуговувати, я не знаю, хоча в нас... Тобто є питання? Є багато таких робочих питань по самому формуванню цих затратної частини їхньої. Є питання по складу їхнього самого персоналу, тому що в нас, наприклад, є паралельне комунальне підприємство «Водоканал», то там один юрист, і той, здається, ну, по найму, що не на постійній основі, за потреби його таки використовують. Тут же ж є 4 працюючих юристів штатних на цьому підприємстві, плюс вони ще замовили якийсь там в Києві договір заключений з юридичною фірмою на надання цілий ряд послуг. При цьому, що в тариф заклали навіть ті послуги інвестиційної програми, яку формував НКРП за минулий рік, за 2016, хоча воно економічно мало обґрунтовано бути ще в минулому році. Тобто фактично громада Шепетівки є заручником
якихось певних бізнес-приватних інтересів? Ну, є інтерес, я так думаю, про те, щоб накрутити даний тариф. Ну, ми намагаємося зараз об'єктивно підійти до цього. На днях буде засідання, нове засідання робочої групи. Додаткові наші економісти розрахують додатково, які вимоги виставлені, правомірні, неправомірні, будемо подавати, і тоді вже на виконком винесемо відповідне рішення. Я думаю, що тариф такий, як вони подали, він є зависокий, і ми постараємось його довести до економічного обґрунтування. А може таке бути, от я як представник приватного бізнесу кажу, от ви мені, я кажу, або 50, ви кажете, наприклад, мені 30, да? Ну я за 30 не буду працювати, я ще тепло не подам. Ну, такого не може бути. Ні, загроза може бути тільки, всі спірні питання можуть вирішуватися в судовому порядку. Якщо вони будуть вважати, що в нас є економічно необґрунтовані якісь претензії до них після затвердження тарифу, вони можуть розпочати опалювальний сезон, але потім вони мусять звернутися до суду і в судовому порядку, обґрунтувати свої докази, і тоді різницю в тарифах. Або ми відстоюємо свою позицію, або вони в судовому порядку можуть змусити. Тобто, порівняно з попереднім роком, у вас є більше важелів впливу на, зокрема, на приватний бізнес, який обслуговує громаду і комунальні. Появились важелі впливу, хоча, я вам скажу, вони досить таки розмиті, тому що рішення виконкому ми затвердимо тариф, ну, а далі буде суд вирішувати. В кінцевому результаті у нас судова система буде самовпливова. Хоча, я вам скажу, якщо тема вас зацікавить, то ми можемо далі і попросити, щоб це було постійно на слуху, тому що не тільки сама Шепетівка, а навіть обласна державна адміністрація, обласна територіальна громада, можна, якщо її так назвати, потерпає від цього, тому що в нас зараз і найгірші показники, і область відстає, тому що по спожитому газу йде спожитий газ, а оплати немає. Десь приблизно більша половина боргу області за спожитий газ перед НАК «Нафтогазом» – це Шепетівська фірма, це ТОВ «Шепетівка Енергоінвест», яка входить в систему, там, єдині енергетичні системи, якщо не помиляюсь. Скажіть, будь ласка, от якщо говорити глобально, от, щоб така ситуація не виникала, який ви бачите вихід? Ну, вихід, ми вже самі почали шукати цей вихід, тому що, знаєте, кожен рік починається і нема куди дітися, це не вихід, тому що минулого року у нас було дуже багато нарікань з боку батьків по навчальних закладах, особливо по дитячих садочках, температурний режим не дотримувався, перепади температури різні. Ну, причин можна встановлювати багато. Я скажу так, що ми повинні захищати територіальну громаду. Ми вийшли цього року з новою програмою зміни системи опалення в комунальних закладах. Станом на сьогодні ми із міського бюджету виділили кошти при допомозі фонду депутата Мацоли. Ми вийшли на суму більше 8,5 мільйонів. По всіх дитячих садочках і по нашим школі-ліцею ми до початку опалювального сезону маємо встановити модульні газові котельні для того, щоб запобігти оцим перепадам температур. І в нас, я думаю, що на кінець жовтня, початок листопада всі дитячі садочки будуть мати автономне опалення. Ця практика в нас була розпочата ще. Серйозна і робота така масштабна. Вже роботи на середній фазі. Практично всі фундаменти для модулів вже встановлені. Три із них вже встановлені, і зараз ми підписуємо договори на підключення їх до газопостачання. Чому саме до газу? Хочу сказати, що садочки розміщені в житлових масивах, і під'їзд там зробити для підвезення вугілля або дров практично неможливо, тому що вся територія дуже компактна, модуль займає мало місця, і ефект віддачі тепла від нього кращий. Я просто маю досвід, які повинні бути там санітарні норми для складування дров, отримання їх протягом періоду. Наші садочки таких територій великих не мають, ми зупинилися через те саме. Але навіть на газу це буде і дешевше, і тепліше? На перших, я вам скажу, десь самоокупність буде 2-3 роки, але це буде надійно і перспективно, тому що ми вже не будемо залежати від зовнішнього теплоносія. Там дадуть їм газ сьогодні, не дадуть, ми будемо знати, що в нас в школах і в садочках діти прийдуть, там буде тепло завжди. Ну, а перспектива, я думаю, одна єдина.
Є глобальна, менш глобальна і більше – це переведення всіх квартир на індивідуальне опалення. Тоді кожен буде знати, за що він платить, і буде мати регулятор, яким він регулює температуру в кожному приміщенні. Ви прораховували і терміни? Ні, це система має працювати разом тільки з ТОВ «Енергоінвестом». Наскільки я розумію, надання дозволів на індивідуальне опалення, вони практично не зацікавлені. Тому що це їхній прибуток, це їхній розрахунок, який вони повинні отримати за якийсь там період отримання в концесії. Ну, а ми, йдучи цим шляхом, прогнозуємо так, що доходи не зменшаться на наступний фінансовий рік, і ми в наступному фінансовому році хочемо ще і зробити автономне опалення для решти шкіл, які на сьогодні ще цього не мають. Ну і 2019-2020 рік ми вже комунальну власність повністю захистимо від зовнішніх впливів. А тоді вже будемо говорити про створення цього процедури відключення будинків і надання допомоги людям, щоб переходити на індивідуальне опалення. Скажіть, будь ласка, ще одне важливе питання, якщо ми говоримо про підготовку до зими, це енергозбереження. Зараз дуже багато уваги приділяється саме цьому питанню. В Шепетівці якісь роботи проводяться? Те, що готується комунальна сфера, кожного року ми зараз міняємо десь в межах 1,5 до 2 мільйонів вікон. Вікон щодо утеплення. Сама система утеплення в нас ще не спрацьовує до кінця. Розумієте, саме комунальне господарство було дуже запущене. Якщо зараз навіть по нових будівельних нормах брати систему утеплення спільно із дах, і стіни, і вікна, практично можна зосередитись тільки на одній, максимум на двох школах. Якщо у нас на сьогоднішній день, от після 20 років незалежності і більше 20 років незалежності комунальне господарство майже нічого не вкладалося, на сьогоднішній день у нас так. Протікає, наприклад, велика площа на музичній школі, друга школа, і дитячий садочок «Михайлик». Це, як ви розумієте, по цих площах і по теперішніх цінах, це десь від 500 000 до 1 000 000 коштів на кожний об'єкт має піти. І ми з міського бюджету зараз фінансуємо ці об'єкти. Це, до речі, в рік десь 3-4 об'єкти такі, що треба ремонтувати. І коли ми кидаємося, тим даємо хоча б на вікна, щоб вони закрили, де вже протяги величезні. А тут капає стелі, треба терміново робити, то це ми зараз працюємо тільки в такому в аварійному порядку. Я думаю, що за рік-два ми вийдемо на якийсь плановий рівень, тоді можна вже буде говорити про утеплення. Поки що розраховуємо на фонд регіонального розвитку, подали об'єкт наш ліцей і дитячий садочок «Дюймовочка» для допомоги по утепленню. Якщо нас пропустять через цю програму, то я думаю, що ми ці об'єкти вже покажемо як повністю підготовленими по нових стандартах. Михайло, якщо так підсумовуючи нашу розмову, підготовка до зими. Наскільки ви впевнені, що газ, тепло прийде вчасно, що опалювальний сезон минеться на рівні, без всяких там, можливо, коливань? Ну, ясно, що краще хай коливається вище, там вище більша температура, якісніші послуги. І оці кошти на наступний рік, бюджет зараз Верховна Рада прийняла до розгляду. Ви коли приступите до формування основних фінансових показників, і наскільки оці фінанси вони покращать комунальну сферу наступного року? Так, ну спочатку, по першій частині вашого питання щодо гарантії на постачання газу, розумієте, ми частково ми намагалися спочатку, ну я був виконуючим міського голови ще з 2014 року попереднього скликання, намагалися з НАК «Нафтогазом» встановити такі відносини партнерські, щоб якось мати контроль за використанням газу, на що нам було конкретно вказано, що їхній договір із ТОВ «Шепетівка Енергоінвест» це є комерційні відносини, це є прямі відносини двох незалежних суб'єктів господарювання, що ми не маємо права туди втручатися, тим більше вони не зовсім зобов'язані нам надавати повну інформацію про їхні відносини. Там про кількість і заборгованість вони ще нам інколи надають, а то не завжди на наші запити. Так що гарантувати, як буде, ну, навіть не знаю. Якщо ТОВ «Шепетівка Енергоінвест» не зможе забезпечити свої потужності газом, це означає, що вони не зможуть виконати концесійний договір. Ну, а не виконання концесійного договору призведе до автоматичного розірвання і тоді повернення всього майнового комплексу в територіальну громаду. Тоді ми будемо відповідати вже за забезпечення. Тобто вони не зацікавлені. І тоді, так, хай вони шукають шляхи зараз забезпечення себе газом, інакше
Ну, в іншому, противному випадку, вони не зможуть виконувати цей договір і втратять весь контроль над тепловою мережею. А ви готові прийняти назад весь комплекс? На сьогодні ми готові прийняти, але не готові взяти на себе ті борги комерційної структури. Якщо ви знаєте, що по закону про теплопостачання, не пам'ятаю зараз стаття цього закону, яка зобов'язує того правонаступника, який візьме майно після них до себе на баланс, він змушений буде відповідно до цього закону і оплачувати борги тої компанії. Тобто схема розроблена на рівні законодавства, коли одна комерційна структура може наробити боргів, завтра вона може розсипатися, а місто залишається, як ви розумієте, на місці, ми лишаємось на місці, треба буде щось робити, ну це вже питання до Верховної Ради, як вони писали ці закони, як вони фактично вішають борги на територіальну громаду, далі робіть, що хочете. Наступний бюджетний рік. Я вам скажу, що в нас трошки за літній період зменшились надходження, але я думаю, що осінній період і початок зими їх виправлять. І якщо будуть надходження не менші, ніж в цьому році, я думаю, ми витримаємо такі ж самі темпи і реконструкції доріг, і реконструкції наших садочків і шкіл. Ну і вже за 1,5-2 роки, як я казав, можемо вийти на якийсь рівень, що можна буде вже щось планувати на перспективу, щось реорганізувати, змінити. Я вам дякую за розмову. Шановні глядачі, нагадаю, що ви дивилися програму «Позиція». Сьогодні про те, чим живе Шепетівка, ми спілкувалися із міським головою Михайлом Полудюком. Дякую за увагу, до побачення.